це ми маємо наше робоче місце. Маємо камери, це все, де проходить наш робочий день тут. Володимир Седлецький – ветеран російсько-української війни. Чоловік служив у 115-й бригаді водієм. Каже, на фронті отримав другу групу інвалідності. Майже два місяці тому Володимир працевлаштувався на агропідприємстві у селі Рахманів Шумської громади. Списали з армії по інвалідності, от, а зараз от працюю. Ні, ну, був раніше це на біржі, а після біржі запропонувала біржа сюди на роботу, коли прийняли. І помаленьку запрацюємо тут. Це не є важка робота. Ну, зварити машину, там теція, це не є таким написати зошит, віддати бухгалтерію та все. Ну, щоб фізично не уставати. Нормально. Організація створює мені умови, які там вимагають докторів. Тут Володимиру облаштували робоче місце. Власник підприємства Ігор Костюк каже, на це витратили приблизно 90 тисяч гривень. До мене звернулися з фонду зайнятості і запитали, чи немає, як кажуть, вільних робочих місць. І мало того, Володимир, як казав, як з'явилося, він ще військовий. Якось просто, навіть якби того місця не було, то не було як відмовити. Тому я зразу прийняв рішення, що я якесь місце йому по-любому знайду. І з 25 січня Володимир вже у нас офіційно працює на посаді охоронника. У нього робочий день з 8 до 5. Згідно потреб по облаштуванню робочого місця, нами для нього було придбано ноутбук для ведення обліку, було придбано два телевізори для того, щоб налаштувати відеокамери. Так як він є хворий з легенями, то був куплений освіжувач повітря, ну і якась елементарна, якась проста мебель, але під це робоче місце була закуплена, на що нам компенсували, там щось в районі 70 тисяч гривень. Директор обласного центру зайнятості Микола Городецький каже, це підприємство перше в області, яке скористалося програмою компенсації за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю цього року. Для людей з інвалідністю першої групи можна отримати на сьогоднішній день 106,5 тисяч гривень компенсації. З квітня місяця це вже буде 120 тисяч гривень. За облаштування робочого місця для людей з інвалідністю другої групи можна отримати на сьогодні 71 тисячу гривень. В квітні місяці це вже буде 80 тисяч гривень. Прив'язана компенсація до мінімальних заробітних плат. Тобто для осіб з інвалідністю другої групи це 10 мінімальних заробітних плат, для першої групи це 15 мінімальних заробітних плат. По всій Тернопільщині роботодавці будуть цим користуватися. Більше 20 мільйонів гривень виділено на цю програму на нашу область. Програма передбачає, що підприємець має облаштувати робоче місце для людини з інвалідністю необхідними засобами та технікою. Це спеціалізовані меблі, це спеціалізовані слухові апарати для підсилення слуху, звуку, це комп'ютерна техніка, мобільні телефони та дуже-дуже багато всього іншого. За словами Миколи Городецького, така програма діє від серпня минулого року. Торік нею скористався один підприємець з області. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Суспільне новини. Тернопільщина.